Вітаю вас, шановні друзі. Ми продовжуємо наш аграрний детектив. В слові детектив, до речі, нічого кримінального немає. В перекладі з англійської це просто розслідування. Оскільки ми говоримо, що у нас розслідування аграрне, дачне, то ми цим і займаємося. У мене музичний супровід. Радіо Київ FM. Це 98 FM. Я люблю це радіо, і воно у мене на дачі дуже непогано працює. Так що, в принципі, бачите, що і музична доріжка до нашого детективу теж є. За моєю спиною, ось подивіться, ось тут, це трава шавлія. Можна, звичайно, купувати собі пігулки за 100 гривень і смоктати, коли в тебе болить горло. Але, в принципі, коли шавлія у тебе росте на дачі, і її море просто, особливо, коли косиш простою косою, скосив, вранці, і оце випаровування, такий запах шикарний просто. Але коли повісити вдома і воно сушиться, потім з нього можна зробити такий узварчик, полоскати горло і таким чином лікуватися. Чесно кажучи, я тут ще експериментую, не тільки з гарбузами, до гарбузів ми теж ще доберемося. Я вирішив зайнятися трошки виноградом. Бачите, от у мене така банка. І я вирішив поекспериментувати і подивитися, як чи пустить у мене коріння виноград. Одна гілочка, бачите, що ще вона думає, хоча вже якісь біленькі на хвостику є цяточки. Я сподіваюся, що це буде корінець. Інша гілочка вже дала корінь, бачите? Я сподіваюся, що до осені у мене все це діло відросте, і я тоді зможу посадити цей виноград у себе на ділянці. У мене є виноград насправді. Я вирішив просто все це діло трошки розмножити. А тепер уже настав час, очевидно, перейти і до моїх гарбузів і поінформувати вас, як же росте мій аргентинський арахіс. Ставлю на паузу і перехожу на іншу точку зйомки. На вулиці у мене зовсім інша звукова доріжка. У сусіда почали бурити свердловину. Я говорив в одній із попередніх програм чи репортажів, називайте це як хочете, що у нас проблема з водою в Україні. Не тільки тут, на Київщині. Пропала вода. Мій колодязь був останній, хто тримався. Але в цьому році у мене теж немає. У сусіда була свердловина, але свердловина була не дуже глибока, і тепер він змушений робити нову, тому що без води, ви ж самі розумієте, ніяк. Дуже добре, що це вночі, вчора ввечері і вночі йшов дуже сильний дощ, то промочило, земля така добра, вогка, і ти йдеш по ній, значить, як пливеш, це означає, що вона не така суха і не така погана, як раніше, а то ж було просто камінь. Ясно, що всі рослини, які є тут на дачі, на городі, починаючи з бур'янів, до речі, їм все це діло подобається. Тому ми, шановні друзі, рухаємося з вами до моїх гарбузів, і я вам це і показую. Ось подивіться, що значить пройшов дощик, які вже гарбузи, які вже пагінці, вони вже починають цвісти. Я говорив вам, що у мене перший ряд – це гарбуз Гілея, так називалася одна з країн на території сучасної України. Це центральна Україна, Подніпров'я, це Полтавщина. Гарбуз Гілея, ви бачите, як він росте, йому подобається, коли йде дощик. Давній ряд, вони вже настільки, другий ряд, вони вже настільки переплилися, що арабатський гарбуз посплітався з гілеєю. І то дуже добре, що коли вони разом, то ви бачите, що разом і землю від засухи, від сонця зберігають. А далі я вам уже говорив, що у мене кавуни. Оцей ряд, це в мене кавун, продюсер, кіношний кавун. А далі
кавун, скоро спілка, вогник. І подивіться, як вогник гарно зацвів. Скільки жовтого. Ну, я сподіваюся, що і зависть буде, що буде не тільки пустоцвіт. Ну, безумовно, не можна згадати наш шикарний український сорт Кримстар кавун. Бачите? Кавун Кримстар теж, дивіться, цвіте жовтеньким, ми бачимо з вами. От, і тут цвіте. Ну і в принципі і баділля вже таке виросло непогано. Я сподіваюся, що будуть і результати, буде і завязь. Ну, цей ряд у мене трошки не дуже так росте, хоча сорт один і той же самий. Може з землею щось не так, невідомо. Ну а далі, от ми тут бачимо знову таки кавун-вогник, скороспілочка і арахіс. Оці кущики арахіса у мене. Раз, два, три, чотири, п'ять кущиків. Ще один з'явився, було чотири, з'явився п'ятий кущик. От ми бачимо, що їм тут теж непогано. Принаймні ті, що виросли, ті, що зросли. От, ну, таким чином ми бачимо, шановні друзі, що наш детектив показує непогану динаміку. От, незважаючи на те, що звукова доріжка у вигляді двигуна у сусіда, який робить собі свердловину, ну, не така гарна, як у Київ FM, тобто 98 FM, але, в принципі, непогано. І ось ми дивимося з вами барбарис, ми говорили з вами. Ну, колючий страшно, але хороша ягода з точки зору, от хто любить плов, східний плов, узбекський плов, чи якийсь там інший, середньоазійський, то ця ягода, безумовно, незамінна для плому. Ну, і є ще цукерки барбарис, вони ж теж такі кисленькі, якраз на основі, якщо не хімія, то це барбарис. От. Ну, і ще один такий корисний кущик, от ми бачимо з вами, за мною там такі сині ягоди з вітамінками. А що то за ягоди, як їх їсти, то я вже розкажу наступного разу. На сьогодні, я думаю, що вже достатньо новин. От, і ми можемо з вами попрощатися, шановні друзі. Тобто, до нових зустрічей в YouTube.